культи справедливості. Ось так. Вадиме, а в тебе є секрети? У кожної людини є секрети. Це точно? Так. Що ти мені хочеш розповісти? Не знаю. Якось ти себе дивно поводиш. Я розкажу тобі, якщо ти пообіцяєш не сваритися і про це нікому не розкажеш. Добре, обіцяю. Можеш мені довіритись. Наш детективний гурток продовжує працювати. Що? Це ще не все. Ми простежили за директоркою і її чоловіком. У нього є коханка, і вони зустрічаються. Ми бачили. Каріночко, не можна втручатися в приватне життя дорослих людей. Особливо, коли тебе про це не просять. Але ж вона нам не чужа людина. Ти хоч уявляєш, що станеться, коли хтось дізнається про вашу детективну діяльність? Не уявляєш, а я тобі скажу. Батьки цих дітей будуть позиватися на мене до суду. Мені навіть страшно уявити, коли про це дізнається директор школи. Що вона скаже? Проходьте, будь ласка. Можете залишити верхній одяг тут. Знайомтесь, це мій колега Вадим Зорін. Інна Баглай. Дуже приємно. Сідайте, будь ласка. Дякую. Каріночко, піди на кухню, будь ласка. Так, розповідайте. Що у вас сталося? Мій чоловік зник. У суботу не прийшов ночувати. Телефон відключений. А до поліції зверталися? Так. Вони сказали, щоб я не піднімала паніки. Що він міг просто загуляти. Але мій Влад не такий. Він мене любить і багато працює, щоб забезпечити родину. Послухайте, ви ж самі сказали, багато працює людина. Ну, забув вас попередити про своє відрядження. Ні. Я телефонувала йому на роботу. Асистент сказала, що він був, вийшов, і я можу залишити йому повідомлення. Потім я поїхала на роботу, а секретар на ресепшені сказала, що Влад вже більше місяця як звільнився. Але цього не може бути. Розумієте, він працює понад 20 годин на добу. Він навіть вдома з паперами возився. А що на це відповіла асистентка Влада? Ви поговорили з нею? Ні. В офісі її не було. І на мої дзвінки вона більше не відповідає. Скажіть, а ви останнім часом не помітили у поведінці свого чоловіка якісь зміни? Так, він став мовчазним. Багато працює. Ми з ним майже не розмовляли. А ким працює ваш чоловік? Він юрист. Працює в дуже успішній юридичній фірмі. Чи працював? Я вже нічого не розумію. А якщо Влад перейшов комусь дорогу? Господи, його ж могли вбити. Послухайте, ще зарано хвилюватися. Я впевнена, що з вашим чоловіком все гаразд. Ми спробуємо його знайти. Дякую. Ось телефонні номери і адреси. Ну, добре. Як тільки будуть якісь новини, зателефонуємо. Я вас проведу. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. Я не розумію, чим тебе зацікавила ця історія. Можливо, поліція дійсно мають рацію. Чоловік просто загуляв. Знаєш, мені її стало шкода. Навіть якщо поліція права. Я сама маю переконатися у цьому. Знаєш, асистентка Влада не відповідає на дзвінки Інни.
А давай їй зателефонуємо. Цікаво, що вона нам відповість. Добре. Доброго дня. Я би хотів поговорити з Владиславом Баглаєм. Немає? Ні-ні, ніяких повідомлень я залишати не буду. Добре, до побачення. Ну ось. Асистентка і словом не обмовилась про звільнення Владислава. Можливо, у нього дійсно є коханка, і асистент його просто прикриває. Як на мене, звичайна банальна історія зі зрадливим чоловіком. А я не згодна. От навіщо прикривати колишнього начальника не тільки перед його дружиною, а ще й перед сторонніми людьми? Тут щось не клеїться. Знаєш, я з'їжджу туди, може спробую з'ясувати, навіщо цей спектакль. Добре. Да. Бувай, Каріночка. Бувай. Вадиме, обіцяю, що ти не розкажеш Наталі про це. Вона дуже сильно розізлиться. Вона може. Добре, обіцяю. А ти пообіцяй, що ви припините свою детективну діяльність. І не будете більше ні за ким стежити. Домовилась. Сідай. Так. Вітаю. Чим можу допомогти? Добрий день. Мені потрібен Владислав Баглай. Знову? Та що ж це за день сьогодні такий? Спочатку його дружина, тепер ви. Владислав Баглай більше не працює в нашій фірмі. Він звільнився 1.5 місяці тому. Ось, все в електронній базі зафіксовано. А можливо, хтось зможе допомогти мені його знайти? Можна спитати у Ксенії, його асистента. Вона щойно приїхала. Я зараз її наберу. А не треба. А я можу поспілкуватися із Ксенією особисто? А влади немає, коли буде, ви не знаєте. Лишите повідомлення? Не треба, я б хотіла поговорити з ним особисто. Я так розумію, ви Ксенія. А я Наталя Дзюбенко, дуже приємно. Ксенія, скажіть, навіщо ви мені брешете? Та я не... Я знаю, що Баглай тут не працює. Я приватний детектив і пропоную розказати вам мені правду. Влад попросив йому допомогти. Я мала просто відповідати на дзвінки від клієнтів та записувати інформацію, яку вони передавали. Все. Навіщо? Влад сказав, що його звільнення тимчасове. Він збирався найближчим часом повернутися у фірму, і щоб не втратити клієнтів, вів їхні справи. А мені просто доплачував за допомогу. А коли ви востаннє його бачили? Минулого понеділка. Де? Я не можу сказати. Ви знаєте, я не хотіла б розповідати вашому начальству, що ви приймаєте дзвінки для людини, яка тут не працює. Ми зустрічались біля його офісу. Що за офіс? Не знаю. Ніколи не була всередині. А коли востаннє говорили з ним? Минулої п'ятниці. Ви знаєте, мені потрібна адреса нового офісу Баглая. Я сподіваюся, ми знайдемо його там. Доброго дня. Добрий день. Мене звати Вадим Зорін, я журналіст. Мені потрібен Влад Баглай. Я Юля, офіс-менеджер, і якщо ви пишете про колекторські компанії, то ви спізнилися, наше вже закрито. Як закрито? А ось так. Зібрав нас Влад в суботу і всіх звільнив. А ви що тут робите? Влад попросив мене закінчити з бухгалтерською звітністю, зараз все підготую і буду шукати нову роботу. А де зараз Влад? Я не знаю, сама на нього чекаю, машина біля офісу, а телефон вимкнений. Я не знаю. Юлія, я не тільки журналіст, а ще й приватний детектив. Ваш бос зник. Як зник? Ось це я і намагаюся з'ясувати.
До нас звернулася його дружина. А ви не знаєте, чому Влад закрив фірму? Ну, тільки здогадуюсь, у Влада були справи, які він вів особисто, і ніхто не мав до них доступу. Ну, напевно, він зірвав великий куш і вирішив покінчити з колекторською фірмою. Знаєте, це не найприємніший бізнес. Розумію. А це його кабінет? Так, його. Ви дозволите оглянути? Так, звичайно. Ходімо. Дивно, а де килим? Який килим? Ну, тут завжди лежав килим, а зараз його нема. Ви не проти, якщо я тут усе огляну? Так, дивіться. А це що? Схоже на кров. Боже, невже це Рустам щось зробив з Владом? А хто такий Рустам? Ну, він був, типу, силовиком, знаєте, і лякав людей, і клієнтам не дзвонив, а приходив в гості до найвпертіших боржників. А чому ви думаєте, що це саме Рустам? Ну, тому що день звільнення він влаштував тут гармидер. Фірму закрито. Дякую за роботу. Вас буде розраховано в кінці місяця у передбаченому законом порядку. А можна дізнатися, чому? На це є причини. Це що за прикол? Ти що, зовсім охренів? Які причини? Звітувати перед тобою я не збираюсь. Думаєш, дуже крутий? Та я тебе зараз по стінці розмажу. Рустаме, заспокойся, відійди! А з тобою ми ще поговоримо. Рустам зовсім себе контролювати не вміє. Він же за розбій відсидів. Невже це він зробив щось з Владом? А контакти цього Рустама ви можете мені дати? Так, одну секунду. Привіт. Привіт. Що у тебе? Ну що, я призвонила клієнтів Баглая. Усі вони підтримували з ним зв'язок дистанційно, а гроші сплачували юридичній фірмі. Ну, про Баглая тільки позитивні відгуки. Усі клієнти задоволені його роботою. А що у тебе? Ось, зверни увагу. Це ксерокопії договорів із боржниками. Вони лежали у сейфі, і Влад вів їх особисто. Цікаво. А ще різник пообіцяв висловити результати аналізу крові, яку я знайшов в офісі Влада. Зараз перегляну пошту. Так, є. Так, надана кров належить двом особам. Одна з них – людина, річ якої ви надали. Це Влад. А друга? По крові другої людини збігів не виявлено. Як не виявлено? Так, тут написано – кров належить чоловіку. А Рустам коли сидів? 2005-й. Ну, можливо, тоді ДНК-базу не вели? Чи його зразок загубили? Ну що ж, тоді я сам дістану цей зразок. Кажуть, ти працював у приватній колекторській фірмі, правда? Працював. І що, фірму закрили? А в день свого звільнення ледь не побив свого начальника. Це хто таке каже? Юлька? От курка. Якби не вона, я б нашому начальнику мізки швидко б вправив. То ти йому погрожував? Погрожував? Ні. Сказав, що ми ще з ним поговоримо. І як поговорили? Ні, от бач, готуюсь до розмови.
То може тобі допомогти з підготовкою? Ну, спробуй. Владислав Баглай більше не працює в нашій фірмі. А коли ви востаннє його бачили? Минулого понеділка. Мені потрібна адреса нового офісу Баглая. Машина біля офісу, а телефон вимкнений. А це що? Схоже на кров. Думаєш, дуже крутий? Та я тебе зараз по стінці розмажу. Може, невже це Рустам щось зробив з Владом? То ти йому погрожував? Що тут скажеш? Красунчик. Нічого. Заживе. Ну, що у тебе? Є результати нового аналізу. Цікаво. Кров не належить Рустаму. То що ми маємо? Враховуючи у кабінеті наявність крові двох осіб, схоже, там відбулася бійка. Брюс зниклий килим і відчинений сейф. У мене є два варіанти розвитку подій. Два? Так, перший. Це Влад когось убив і приховується. Стривай, а навіщо він залишив автомобіль біля офісу? А це другий варіант. Хтось убив Влада. Як на мене, це більш ймовірно. Та воно й не дивно, враховуючи його новий рід занять. Я вважаю, що треба поговорити з боржниками, чиї справи Влад вів особисто. Тобто ви все повернули? Не все. Половину. Чому половину? Чому? Ви взагалі розумієте, про яку суму йдеться? Я і так ледь без штанів не лишився. Ну, а другу половину? Другу половину домовились, що віддам протягом року. Домовились? Так, домовились. Я написав документ, Баглай підписав. Все законно. І більше ви Влада не бачили? Ні. І навіть не спілкувалися? З ним ні. Послухайте, чому я маю витягувати з вас інформацію? Кажіть прямо. Вчора мені зателефонували з пропозицією повернути залишок боргу з хорошою знижкою. Хто зателефонував? Я не знаю. Якась жінка. Сказала, від Влада. І ви погодились? Я би погодився. Але ж кажу, в мене з грошима зараз не дуже. Я ще після першого траншу не отямився. Мені потрібен телефон цієї жінки. У мене нічого. Перший боржник усе виплатив і надав мені відповідні документи. А у тебе що? Виплатив половину? Що? А телефон тієї жінки він дав? Погано. Ні, слухай, не треба застосовувати ніякої сили. Ми щось вигадаємо. Все, здається, я на місці. На зв'язку, бувай. З якого ви питання? Я з приводу Владислава Баглая. З Владом що сталося? Він зник. Як зник? Ну, от я і хочу це з'ясувати. Ви приходьте, сідайте. Даня, Єгорчик, пограйте з кімнаті. Добре? Добре? Єгор. Дом, пішли. От сюди. Ось. Це ваш будинок? Будинок належав моєму чоловіку, він помер. Мені дуже прикро. А тепер цей будинок вам належить? Так, а що? Мені відомо, що ви винні Владу доволі велику суму. Винна. Ми брали гроші на лікування чоловіка.
У нього були проблеми із серцем. Потрібні були дорогі ліки, але вони не допомогли. Чоловік помер, я залишилась сама з трьома дітьми. Скажіть, а як ваш борг опинився у колекторів? Ну, як ви бачите, мені нема з чого повертати борг. Банк мав би забрати будинок. А чому не забрав? Я не знаю, мабуть, через дітей. Вони приписані у будинку. Ну, з виплатою кредиту все затягнулося. Банк, мабуть, продав борг колекторам. Влад часто приїжджав до нас. Та мені все одно, скільки заробляють ветеринари. Не треба було позичати. Ну, нема у мене змоги віддати борг. Невже я схожа на людину з грошима? Ви схожі на людину з будинком посеред міста. Продайте будинок. Не можу. Будинок у заставі під кредит. Він фактично належить банку. Але банк теж не може продати будинок, бо в ньому прописані малолітні діти. Це замкнене коло. Так, тільки не треба прикриватися дітьми. Не треба було відкривати кредит, коли ви не знаєте, чим його віддавати. А тепер що накажете робити? Я все віддам, як тільки зможу. Значить, ми зробимо так. Я викуплю цей будинок. Я даю за нього набагато більше, ніж він коштує. А борг я списую. Грошей вистачить на квартиру. Ще й залишиться. Я не продаватиму будинок. Це пам'ять дітям про батька. До побачення. Він їздив і їздив, наче не чув мене. Бо йшлося про великі гроші. Та знаю. Але мені справді нема з чого віддавати цей борг. Та й не було ніколи. Зрештою, я просто втомилася з ним сваритися. І? Запросила до нас. Ну, нагодувала, познайомила з дітьми. І він змінився. Гадаю, виганяти на вулиці дітей, яких знаєш, дещо важче. І Влад перестав вимагати повернення боргу. І більше не приїжджав? Приїжджав. Ми здружилися. Я навіть сама не знаю, як наша дружба переросла у дещо більше. Так, це у нас іде сюди? Сюди. Так, цей пазлик іде сюди, все. Пазл готовий. Мамо, ми зібрали пазл. О, які молодці. Зараз будемо вечеряти, мити руки. Владико, а у тебе є діти? Ні. На жаль, немає. Я хочу, щоб ти був моїм татом. Даня, ну що ти таке говориш? Іди мий ручки. Влади, вибач, я не знаю, на що Даня це сказала. Я сама не знаю, як це сталося. У Влади своїх дітей не було, ну, дружина не хотіла. Казала, що діти – це клопіт. А тут моя малеча. Влад щодня приїжджав. А довго це тривало? Ні, не довго. Влад одружений, а для мене він був просто другом. Тому ми вирішили все це припинити. І ви більше його не бачили? Не бачила, і про борг він більше не нагадував. Та й не дзвонив більше. Колектор пробачив борг? Цікаво. Ну що ж, дякую за розмову. Я проведу. Добре. Мамо, дивись. Даня, де це ти взяла? Це Влад забув. Де сиди. Іди в свою кімнату, добре? Вибачте. Не схоже, аби Світлана викрала і вбила Влада. Ця жінка заклопотана своїми трьома дітьми. Я навіть не уявляю, як би вона могла спланувати вбивство і замести сліди. До того ж, кров у офісі Влада належить чоловікові. Не думаю, що у неї були гроші найняти вбивцю. А ще вона переконана, що Влад не збирався вибивати у неї борг. Чому це?
Ну, нібито він переосмислив своє життя і своє не дуже приємне заняття. Ну що ж, це пояснює той факт, чому він звільнив усіх працівників і закрив офіс. Слухай, а може Влада вбила не за те, що він вибивав борги, а за те, що він їх пробачав? Цікава версія. Кому ж було невигідним прощення боргів? Ну, наприклад, компанія, яка забудовує територію навколо будинку Світлани. А гроші там крутяться немалі. Непоганий мотив. Так, треба поговорити з забудовником. Юля, офіс-менеджер Влада. Так, Юля, доброго дня, слухай. Вадиме, килим знайшовся. Де? Дзвонили із хімчистки і просили забрати. Стали в суботу після обіду. А який характер забруднення? Що? Ну, які на ньому були плями? Ну, мені здалося, що це була кров. Ну, може і не кров, але щось схоже. А хто його привіз? Якийсь чоловік, він не представився. Цей? Ні, не цей. А описати його зможете? Звичайно. Щелепа опухла і обличчя розбите. Я ще спочатку злякалася, а потім він виявився такий, нічого собі, приємний. І що? Як що? Людина зникла. А я тут до чого? Діяльність цієї людини напряму зачіпала інтереси вашої компанії. Послухайте, наша компанія не може бути причетною ні до якого зникнення. Якщо у вас знову виникатимуть питання такого характеру, не марнуйте наш час, а звертайтесь напряму до адвокатів. Так, раніше цим клієнтом займався Влад. Владислав був юристом компанії забудовника. А тепер хто займається їхніми справами? Ігор Янков, його начальник. Тобто начальник перейняв клієнта звільненого працівника? Ну так, але ж це рішення було тимчасовим. Тим паче, що Владислав збирався повернутися на роботу. А я можу поговорити з вашим Ігорем? Напевно, але його немає на роботі. Він взяв лікарняний. Давно? З понеділка. Вадим Зорін, приватний детектив. Ігор Янков, адвокат. Я займаюся розслідуванням зникнення вашого колеги Владислава Баглая. Заходьте. Ви ж самі бачите, що ми з ним побилися. Результат на лице в прямому сенсі. А яка причина конфлікту? Розбіжності в бізнес-поглядах. У вас був спільний бізнес. Колекторська фірма була моєю ідеєю. Ми з Владиславом ще в університеті разом вчилися. Я йому дуже довіряв. Але після того, як він, не порадившись зі мною, вирішив закрити фірму, одразу ж поїхав до нього. Якого біса ти витворяєш? Заспокойся. Що значить заспокойся, а? Я вже все вирішив. Хочу нормально жити, розумієш? Як всі, тихо, спокійно. Сім'я, діти, нормальні вихідні. Ти здурів? Ми з тобою як домовлялись? Я притримую тобі місце, ти займаєшся нашою колекторською фірмою. Що за підстава? Я забираю будинок Свєти і повертаюсь до юриспруденції. Повернутися хочеш? А відбити вкладені бабки ти не хочеш? Ти очманів? Ти забув. Я погодився на цю брудну справу тільки заради прибутку з будинку. А ти? А ти попідкидав мені купу дріб'язку, на який я не погоджувався. Це ти очманів. Телефоную всім, кажи, що ти передумав. Та пішов. Агенти справедливості. Ваш босс.
машина біля офісу, а телефон в антені. А це що? Схоже на кров. Боже, невже це Рустам щось зробив з Владом? Кров не належить Рустаму. Треба поспілкуватися із боржниками, чи справи Влад вів особисто. Ви винні Владу доволі велику суму. Я навіть сама не знаю, як наша дружба переросла в дещо більше. Я хочу, щоб ти був моїм татом. Колектор пробачив борг. Цікаво. Кому ж було невигідним прощення боргів? Якого біса ти витворяєш? Пішу. Наскільки я знаю, Влад не збирався забирати будинок у Світлани. Жартуєте? Я схожий на жартівника. Маячня. Мою фірму відкрили заради цього будинку. Забудовник житлового комплексу «Клієнт Влада». Це найвигідніша справа із тих, з якими бралися? Хто вам сказав, що Влад пробачив борг? Світлана сказала. Можливо, Влад і міг розповідати щось подібне, але нічого пробачати він точно не збирався. Той будинок міг забезпечити йому безбідну старість. Забудовник за нього пропонував дуже хороші гроші. Гаразд, а що сталося після бійки? Ми трохи видихнули і заспокоїлися. Пробач. І ти мені? Давай поговоримо спокійно. Рішення остаточне? Я втомився. Відбирати у людей останні гроші – заняття не з найприємніших. Але ж гроші непогані, згоден? Слухай, ми ж з тобою відкривали цю фірму заради того будинку на Ахматової. Я не збираюся займатися цим все життя. Дарма. Ти, якщо хочеш, можеш продовжувати. Я пас. Забираю дім. Продаємо землю забудовнику, і я виходжу з гри. Що ж, шкода, але діло твоє. Так, я пішов. На мене чекають. Ти що, документи всі з собою тягаєш? Сейф зламався. Закинеш килим до хімчистки, щоб Юля в понеділок не злякалася цих кривавих плям? Ну, я нашкодив мені прибирати. Зачиниш потім. Тобто Влад виніс документи із собою? Ну так, якщо вірити словам Ігоря. А ти казав, що одному із боржників нещодавно телефонувала жінка і пропонувала викупити борг із великою знижкою. Так, якщо документи в неї, вона може бути причетна до зникнення Влада. Завтра наберу Кравчука. Спробую його вмовити, щоб він вивів нас на продавця. Ну чого ви від мене хочете? Причепилися. Не виходить на зв'язок ця жінка. Тобто? Поза зоною досяжності. І все це після нашої розмови. Так і знав, що не треба було з вами зустрічатись. Заспокойтесь. Заспокоїтесь? Я би міг борг повернути вдвічі дешевше, якби не ви. Вже й гроші знайшов. Послухайте, ви навіть не дали нам номер телефону цієї жінки. Як, по-вашому, ми з нею зв'язалися? Я не знаю і знати не хочу. Я думав, ви допомогти можете, а від вас ніякої користі. Послухайте, ми з'ясуємо. Хто вам телефонував? Ой, не треба мене тільки жданиками годувати. До побачення. Майже не видно. Сьогодні вже не соромно було спілкуватися без окулярів. Тим паче той, хто ховає синці під окулярами,
Рано чи пізно може погано скінчити. Народна мудрість? Можна і так сказати. Баглай так робив. І де він тепер? Що ти маєш на увазі? Ну, Ігор розповів, що Влад після бійки начепив окуляри, аби прикрити синці. Чекай, я ж їх бачила. Мамо, дивись! Даня, де це ти взяла? Це Влад забув. Дайся ти. Іди в свою кімнату, добре? Вибачте. Проходьте. Знайомтесь, це мій колега Вадим Зорін. Дуже приємно. Чаю? Мабуть, відмовився. Даня, пограйтесь на кухні, так. Добре? Пішли. Настя, Настя. Настюш, пішли. Настюш. Єгорка, зачекай. Давай Настю зачекаємо. Підемте. Що сталося? Влад знайшовся? Знайшовся. Знайшовся? З ним все нормально? Влад мертвий. Як мертвий? Абсолютно. І ви його вбили. Вас видали окуляри, Влада. І не треба заперечувати. Я гадаю, що поліція швидко знайде тіло Влада, закопане на вашому подвір'ї. На подвір'ї можете не шукати. Я закопала його тіло на сусідньому будмайданчику. Так, це я його вбила. Він зруйнував моє життя. Він забрав у мене найдорожче. Де гроші? Слухайте, ми все витратили на лікування. У нас зараз нічого немає. А в тебе ніхто не питав поки. Так що столи пельку. Як ви розмовляєте в моєму домі? Твій дім скоро стане нашим, якщо немає чим віддавати борг. Ми заберемо будинок. Та ви не посмієте. Ще як посміємо. А ти зі своїми шмаркачами по світу підеш. Даю вам день на роздуми. Що таке? Погано? Може, швидко? Оля, ні, благаю, Оля. Ні, благаю. Алло. Алло, швидко. Це Влад підіслав. Того Рустама. Через нього мій чоловік помер. У Миколи було слабке серце, йому не можна було хвилюватися. Того вечора я хотіла повіситися, так би вчинила, якби не діти. У них нікого, крім мене, немає. Як ви вбили Влада? Я не планувала цього. Він просто перейшов межу. Борг все одно треба буде колись віддавати. Сьогоднішня пропозиція унікальна. Кращих умов не буде. Ось документи. Треба тільки твій підпис. А я обіцяю, що не дам вам з дітьми пропасти. Господи, Влади, що з тобою? Це пусте, не зважай. Розбіжності в думках з колегою. Я закрив фірму. Закрив чому? Втомився. Хочу спокою. Хочу нормального життя. Родина, діти. Я зроблю тебе найщасливішою жінкою в світі. Ми будемо жити разом. Продамо цей старий будинок, купимо новий. Мого кохання вистачить на нас двох. Не треба, Влади, зупинись! Не треба! Чого тут? А Влад спить? Так, він спить. Іди до себе в кімнату. Хотіла його вбивати. Він сам винен. Влад не мав права.
забирати у моїх дітей будинок – це єдине, що у них лишилося від батька, якого він вбив. Це ви намагалися продати борги боржникам? Що мені залишалося? Ви бачите, у мене три маленькі дитини на руках. Я майже нічого не встигаю, я ледве зводжу кінці з кінцями. Потім прийшли ви, і я зрозуміла, що я можу себе видати. Мені все одно, що зі мною буде. Але діти... Я не хотіла, щоб все так сталося. Ось так. Машину Влада вона відвезла під його новий офіс. В ній також знайшли відбитки Світлани. Тепер вона сяде за ґрати. А що буде з її дітьми? Ну, так як вони не мають опікунів, їм пряма дорога до інтернету. А з будинком? Ну, а це вам вирішувати. Ось. Тримайте. Дякую. До побачення. До побачення. Як гадаєш, що вона буде робити з таким спадком? Можу лише сподіватися, що Інна не залишить дітей Світлани на вулиці. Я хотів з тобою серйозно поговорити. Зоріна, ти мене лякаєш. Що сталося? Це стосується Каріни. А що з Каріною? Їх детективний гурток продовжує існувати. І вони стежили за директоркою і її чоловіком. Ну, так, слухай, чому ти раніше мені про це не сказав? Та я сам тільки нещодавно дізнався. А це все ти. Ти зі своїми дурними заняттями. Ну як можна було до такого додуматись? Заспокойся. Краще сядь. Це ще не все. Діти дізналися, що чоловік Надії Олександрівни має коханку. І вони не знають, що з цим робити, уявляєш? Я не знаю, яких дров вони ще можуть наламати. Так, слухай, я думаю, що варто все самим перевірити, чи так все. А діти могли неправильно все зрозуміти, дофантазувати. Я абсолютно з тобою згоден, але давай не сьогодні. Пропоную поїхати до Каріни, забрати її зі школи і піти в її улюблене кафе. Добре, поїхали. Слухай, чому я остання про все дізнаюсь?